Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка 13-го ексклюзивного абонементу Укрпошти. Пакування, як завжди, надійне. Тут у нас комплект поштової продукції липня 2024 року під назвою «Героїчні професії. Янголи війни». Цей комплект продовжує серію марок «Героїчні професії», яка розпочалась у 2023 році. Його присвячено військовим та цивільним медикам, які рятують життя постраждалим від ворожих обстрілів. Щоденно, попри небезпеку стати легкими мішенями для ворога, вони на передовій медичного фронту. Всередині у нас знову пес-патрон, в якому наші новинки. Це у нас марковий аркуш «Героїчні професії. Янголи війни». Аркуш складається з 4 марок та 5 купонів, які без номіналу і не є марками. На марках зображені цивільна операційна під час проведення операції та евакуація поранених з полю боя. Аж таких марок 100 тисяч штук. Вартість маркового аркушу – 140 гривень. Далі у нас конверт першого дня, на якому розміщено зображення військового медика, який надає допомогу пораненому на полі бою. Вгорі наклеєні обидві марки, які погашені штампом першого дня «Янголи війни» «Київ 01001». Написи штампу формують хрест. Вартість конверту з погашенням – 110 гривень. Тираж – 35 тисяч штук. Далі у нас карт-максимуми – листівки з погашеннями. Зображення листівки показує військових медиків, які надають допомогу військовому, за спинами яких стоїть янгол-охоронець. Марка з зображенням медиків на полі бою – штамп першого дня «Київ 01001». Друга листівка ідентична, але з іншою маркою «Медики в операційній», штамп теж «Київ 01001». Тираж листівок 35 тисяч примірників, два карт-максимуми коштували 140 гривень. Загальна вартість комплекту – 390 гривень. Ось таке гарне поповнення нашої колекції. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.